Шатдаун може затягнутися. У Сполучених Штатах цими вихідними зупинено роботу урядових структур. І за прогнозами Білого Дому, пауза може тривати до січня. Дмитро Анопченко про те, що ця ситуація означає для Америки. Це грізне слово «шатдаун» означає, що робота уряду в США призупинена. Немає фінансування, тому 800 тисяч держслужбовців мають залишатися вдома. Частина з них, звісно, продовжить роботу, ті ж співробітники ФБР або управління боротьби з наркотиками, але за свій рахунок. Про закриття уряду оголосили на вихідних, далі Різдво, тому поки що для жителів столиці і туристів шатдаун не надто відчувається. Все одно свята. Хіба що машин на дорогах поменшало, пробки зникли, та в національних парках немає тепер ні охорони, ні прибиральників. Вони ніяк не можуть бюджет звести, але навіщо через це громадські вбиральні в центрі міста зачиняти? Якщо вже ви оголошуєте шатдаун, так нехай вже краще не платять тим, хто керує країною. Гадаю, це смішно, ну от взагалі нікому не потрібно. І тільки ускладнить життя американців, яким, наприклад, соціальна допомога потрібна, а все закрито. Значній частині урядових структур пощастило. В їхньому бюджеті до кінця року ще залишалися запаси коштів. І за рахунок резервів, а також за рахунок грошей, що їм окремим розпорядженням виділив Конгрес, зможуть якийсь час протриматися. Наприклад, немає проблем у Пентагону і в Міністерства у справах ветеранів, але на інших урядових будівлях замки на дверях. У Конгресі намагаються домовитися щодо бюджету, чергові переговори просто сьогодні, але у Білому домі відверто кажуть, швидше за все проблему доведеться вирішувати вже новому скликанню, яке стане до роботи з 3 січня. А тому на країну чекають довгі вимушені вихідні. Хоча і в 2019-му що зміниться, якщо все, як і раніше, впирається в небажання демократів фінансувати стіну Трампа? Президенте Трамп, якщо ви хочете, щоб уряд запрацював, відмовтеся від стіни. Чітко і просто. Сенат не зацікавлений у шахраюванні грошима платників податків заради нікому непотрібної, неефективної і марнотратної політики. А глава держави дійсно не погоджується на компроміси, якщо в 2019-му не отримає 5 мільярдів доларів на будівництво прикордонних споруд на межі із Мексикою. І як мантру при кожному зручному випадку повторює слова, мовляв, без його стіни Америка в небезпеці. Наша велика країна повинна гарантувати безпеку власних кордонів. Нам не потрібно, щоб сюди пробиралися люди, яким тут не місце. Ми хочемо, щоб все було тільки легально. Здавалося б, якщо Трамп постійно називає себе майстром угод, чому її зараз не укладено? На капіталістському пагорбі всерйоз обговорюють версію, мовляв, президенту врегулювання і не потрібно. Це дивно, враховуючи, що шатдаун зазвичай б'є по рейтингу глави держави, але у випадку з нинішнім керівником країни звичні правила не працюють. Свіжі опитування громадської думки показали, рівень схвалення дій Дональда Трампа несподівано підріс. А кожен п'ятий взагалі сказав соціологам, згоден особисто скинутися, аби стіну почали будувати. І поки на тлі скандалу підтримка першої особи є, главі держави просто немає сенсу йти на поступки, навіть ціною того, що його уряд не працює. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».